Я не знаю. Тому сама проблема в тому, що, на жаль, на превеликий жаль, основна ж маса тих, хто опинився як ухилянти за кордоном, це ж не ті, хто тису перепливали. Це ті, хто їм влада це допомогла, вони з владою вась-вась, і вони повернуться сюди і будуть розказувати, що Зеленський нас звільнив. Який Залужний? Зеленський воював. Оце ж... Сюжет на поверхні. Депутатка від Тернопільської області, так, Марченко, депутат із Червонограда, з Львівщини, Камельчук, ну, за даними слідства, створили організовану злочинну групу, якийсь фонд, від імені якого вивезли кількасот людей за кордон. Ще є один дзвіночок. Добрий вечір, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Я вам телефоную з Італії. Знаєте, я от послухала це закон про мобілізацію. І, вибачаюсь, хвилинку поставлю на паузу комп'ютер, так, тому так, що так, буде звук перебивати. Але справа в тому, що ці всі ухилянти, хто повтікав за кордон, їм таку можливість дала держава. Багатодітникам, тим різним. Хто хотів, то втікав. Патріоти верталися за кордону воювати. Слухали, повтікали. Ніякого законного моменту їх повернути в Україну немає. Тому що країна, місце перебування, їх прикриває своїм законом. Потім, коли закінчиться війна, коли хлопці відвоюють, і вони приїдуть додому з заробленими грошима, і будуть розказувати хлопцям, що вони не так воювали. От в чому страх. І шише, що просто світ бачить це все від нас і далі. Дивлячись, живучи в Італії, добре розуміючи мову, дивлячись їхні новини, я прекрасно розумію, навіть зараз в Італії прекрасна Мелоні, яка підтримує Україну. Ну, в неї вже є також певні свої дихтя в парламенті Італії. Сальвіні, який стоїть проти того, щоб допомагати Україні. Наскільки зможе Мелоні ще тримати свою позицію, а Бог його знає. Гірко і боляче. Дякую. Ой, нема за увагу. Дякуємо, дуже дякуємо. Дякую. Знаєте, вам. Тут навіть дякуємо, можна коментувати. Ну, все сказано. Єдине, що, ну, це ж не тільки ті, що там якісь багатодітні, ще там щось, це за законом. А велетенська кількість, ну, тільки встановлені слідством в одній невеликій області. Волинська область, голова обласної військової адміністрації, призначений Зеленським, разом з депутатом партії «Слуги Зеленського» вивезли незаконно за кордон, було 900, потім порахували щось 1500 людей з маленької Волинської, не дуже багато заселеної Волинської області. 1500, по-моєму, двоє представників Володимира Зеленського. Це те, що було встановлено за документами. Скільки вивозили невстановлених за документами? Я не знаю. Тому сама проблема в тому, що, на жаль, на превеликий жаль, основна ж маса тих, хто опинився як ухилянти за кордоном, це ж не ті, хто тису перепливали. Це ті, хто їм влада це допомогла, вони з владою вась-вась, і вони повернуться сюди і будуть розказувати, що Зеленський нас звільнив. Який Залужний? Зеленський воював. Оце ж... Сюжет на поверхні. Депутатка від Тернопільської області, так, Марченко, депутат із Червонограда, з Львівщини, Камельчук, ну, за даними слідства, створили організовану злочинну групу, якийсь фонд, від імені якого вивезли кількасот людей за кордон. Історію із затриманням Марченко, де вона кидала 5 тисяч доларів за огорожу свого будинку в Тернополі. Це все фіксувалося, це бачила вся країна. І ці люди продовжують сидіти в парламенті, клястися в вірності Зеленському. Камельчук верещав недавно, пару днів тому, що Зеленський буде вічним президентом. Оце на таких вони і збираються побудувати свою владу. На жаль, і от ті, кому вони допомогли виїхати, вони будуть теж вернутися сюди, як сказала жінка, і будуть захищати цю владу, тому що вони розуміють, що буде влада чесна, вони не матимуть можливість за гроші
плюнути на закон, на конституцію, на все. Їм потрібна нечесна влада, вони це дуже добре усвідомлюють. Що стосується Італії, та взагалі оцеї зовнішнього сприйняття України, в мене все більше відчуття, що це вже навіть не дурість, навіть не близько наших розумінь. Це дуже цілеспрямована політика. Умисно свариться. Ну, ми по Польщі ми це бачимо. Це все настільки демонстративно робиться, щоб не розв'язати проблеми, загнати в глухий кут. Ну, почалася історія польська. Ну, вона ж почалася не восени минулого року, вона ж почалася восени 22-го року. І польські фермери почали бунтувати тоді. А в квітні місяці 23-го року, задовго там ніяких росіян не було в цих акціях, нікого не було. Там був Зеленський своїми зернотрейдерами, які порушили всі принципи Європейського Союзу і спільної торгівлі, всього, всі. І от в тій ситуації Дуда переконував його, щоб він припинив це свавілля. Він сказав, а мені Єврокомісія дала карт-банш, я можу красти скільки завгодно. Оця ціна стосунків з Польщею, ціна, вона дуже конкретна, 12 мільярдів доларів неповернутої валютної виручки, тобто вкраденої Зеленським і його бандою. Оце ті гроші, вони ціна стосунків з Польщею. Потім, звичайно, туди прийшла Росія. Зараз можна сперечатися, скільки там російських впливів фермерів, скільки російських впливів там. Вони є, але вони появилися приблизно через рік після того, коли почалася проблема, яку українська влада почала її доводити до кризової ситуації. Італія. Ну, можуть списати хтось на дурість, але занадто багато дурості йшов. Візит Зеленського, який був до Італії, пригадаємо, він повівся так, щоб в Італії його перестали сприймати. Я не знаю, як ми його ще може терпіти, його поведінка, все. Ну, перше, прийти до Папи Римського не за дрес-кодом, всістися, коли папа стоїть, тягнути свою лабу йому. Слухай, ну ти вже ж раз в один в нього був ще до цього вторгнення. Тобі ж тоді щось пояснив. Ну ти теж, як ідіот, ходив в бронежилеті під піджаком і з охоронцями, з бодігардами по собору Святого Петра. Але тут, там хоч ви якось більш-менш поводилися тоді в апартаментах папи. Отут, це вся Італія бачила. Його поведінка відверто хамська. Його дії, його втручання, його заяви по Італії теж були. Потім оце французьке шапіто. Вони ж відслідковують цю історію, те, що було на французькому телебаченні. Ну, це не може бути випадковістю. Це не може бути просто дурістю. Ну, сам Зеленський, він дійсно не мудрий, але вони ж все це координують. Він же ж говорить те, що йому напишуть. І тому це все відбувається для того, щоб ми втратили підтримку. І в такому випадку буде легше підписати сепаратну якусь домовленість з росіянами. Це все робиться під це. Ідея дуже проста, що як це? Пацієнт невиліковний, забирайте його собі, називається. Тобто Україна – це не та країна, яка може стати європейською. Забирай Росія цю Україну і роби з нею, що хочеш. Ну, приблизно оце, на цей сценарій працює Зеленський.